Відновлення економіки, гідні зарплати та пенсії – це головні пункти програми партії «Опозиційна платформа за життя». У поліцилі переконані, для добробуту громадян необхідно відновити контроль за цінами на товари першої необхідності, і це дасть змогу припинити здорожчання решти товарів, заявив народний депутат і співголова партії Юрій Бойко під час візиту на Полтавщину. Політик приїхав містами області, щоб особисто поспілкуватися із жителями. Люди скаржилися на низькі пенсії, високі тарифи та неналежну медичну допомогу. Возьмем жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, потому что когда их отменили, этот контроль, сразу они подскочили и сразу сработал как спусковой крючок вот для всех цен в стране. Все цены повысились. Мы возьмем, сделаем контроль и будем жестко контролировать, чтобы не было бездумного повышения цен.